Цьогоріч стартував п'ятий сезон корпоративної соціальної програми «Місто нашими руками». Криворізькі підприємства групи «Медінвест» отримали рекордну кількість заявок на участь у конкурсі – 227. Мешканці Тернівського району підготували на конкурс 53 проекти. Жителі Жовтневого, Саксаганського районів та селища Петрового – 87. Інгульчани представили на розгляд експертної комісії 70 ініціатив. З-поміж усіх охочих взяти участь у боротьбі за гранти «Медінвесту» в розмірі від 75 до 150 тисяч гривень на північному гірничо-збагачувальному комбінаті було обрано 23 півфіналіста. Інгульчани обрали 21 проєкт, на центральному комбінаті до півфіналу дійшли 19 соціальних ініціатив. Хочеться відмітити положительну тенденцію учасників даного проєкту, ну і общественних організацій міста, практично жителів нашого міста. Поэтому сегодня экспертный совет, уважаемый, отберет те проекты, которые мы посчитаем лучшими, победит. И те проекты, которые победят, будут воплощены в жизнь в нашем городе, отчего жизнь в городе станет лучше. Но в любом случае, даже те проекты, которые сегодня не победят, спасибо всем за участие, за вашу активную позицию. У 2015 році на конкурс приймались проекти за такими напрямками – благоустрій та охорона навколишнього середовища, енергоефективність, розвиток бізнес-середовища та створення нових робочих місць, спорт та здоровий спосіб життя, підтримка соціально незахищених верств населення та волонтерство, а також творчий розвиток молоді. До полуфіналу дійшов наш проект «Подарим тепло дітям», которые предполагают утепление детской раздевалки, в которой также каждое утро переодеваются много детей. Проект предполагает замену пластиковых окон, замену батарей и кладку стены, частичную кладку стены. У нас еще много идей, много проектов. Мы будем участвовать и зарабатывать деньги для нашего лицея номер 35. Проект должен решать социальную проблему какую-то. Он должен соответствовать одному из направлений. То ли это благоустройство, то ли это энергоэффективность, то ли это развитие бизнес-среды и так далее. Обязательно должно быть софинансирование. То есть не только деньги Мединвеста. Конкурсанты должны предложить свою сумму. Соответственно, если 75 тысяч грант, 10% должно быть софинансирование конкурсантов. Если 150, это 50%. Очень важно дальнейшее продолжение жизни вот этого проекта. То есть мы его внедрили, так сказать, и что дальше, да? Как он будет поддерживаться? То есть если это благоустройство, если это, допустим, уютный дворик, то есть он должен иметь место продолжать жить дальше, то есть его должны за ним ухаживать, смотреть и так далее. Кращі соціальні проекти від криворіжців експерти рекомендуватимуть до фінансування групою «Медінвест». На комбінатах до експертних рад увійшли спеціалісти соціальної сфери, авторитетні представники місцевих громад та «Медінвесту». Наразі продовжується підрахунок голосів та оформлення протоколів. Зовсім скоро криворіжці дізнаються імена переможців, які впродовж кількох місяців будуть втілювати у життя свої ідеї. У будь-якому разі, наголошують у «Медінвесті», виграє все місто. Завдяки реалізованим проектам Кривий Ріг стане кращим, зеленішим та більш комфортним для життя.